також величезні черги на Закарпатті через перед пунктом пропуску Лужанка на українсько-угорському кордоні. Люди, щоб потрапити в Угорщину, чекають по 6 діб. В жахливих умовах, без збиралень, води, між купами сміття. Замість туалетів, кущі, вмиваються на заправках, при дорозі, їдять, що перепаде. Наразі у черзі майже 350 легковиків та мікроавтобусів. В заторі рейсові автобуси. До пандемії коронавірусу на Закарпатті діяло 11 пунктів пропуску, тепер лише 5. Черга виникла ще через поглиблений контроль з боку Угорщини. Їхні прикордонники довго і ретельно вивчають всі документи, які підтверджують право на в'їзд. Серед основних – дозвіл на проживання або роботу. Досі тут кордон за добу могло перетнути до 3000 легковиків та мікроавтобусів. Тепер лише 600. Умов нет никаких. Нету ні біотуалетів, ні стенду інформаційного. Спрашуємо, що там, як там, коли будуть пускати. Говорять, цим з тої сторони не пускають. Документи мають бути лише оригінальні. Угорські прикордонники можуть здійснювати запити або ж телефонні дзвінки чи в отель, куди їде та чи інша особа.